А що, друзі, як справа там у вас? Друзі, та не дуже, да? Прийшло пара коментаторів, які дуже... як це правильно сказати? Навіть слово забув. Дуже хвилюються з приводу того, що Ташбаєв бере і обсирає всіх атошників і всіх волонтерів. Ну, і з ними весь народ України. Що ще? До чого ще ви застосуєте оце радянське слово «весь»? «Увесь», «усіх». Подивіться на цього Ташбаєва, як він нас усіх принижує. Та ні, падлюки! Я принижую тих, хто в моїх словах себе впізнає. Сикуна, брехуна та зрадника. Ви відчуваєте, ви ж, суки, знаєте, що ви не так зробили. Ви знаєте, де ви збрехали, де ви зробили службовий там подлог, чи як воно називається, да? Ім'я своє вписали, щоб отримати щось, що ви не повинні отримати. Де щось пиздили, де щось комусь не додали, десь очі в сторону відвели. І ви в тому, в чому я звинувачую, впізнаєте себе, і вас починає жаба ця на груди наступати, да? І ви приходите, і що ви починаєте робити? Бо Ташбаєв каже про явища. Ташбаєв каже про явища. Ташбаєв каже про систему свідомості, яку треба змінити. Для чого? Для того, щоб отримати перемогу. Перемогу над зовнішнім агресором, перемогу над тими, хто вас нагнув позу зю в вашій власній країні, над тими, хто зробив з вас не власників вашої домівки, а квартирантів вашій власній домівці. І ви себе, падли, впізнаєте, і вас Ташбаєв дістає заживе, і ви приходите в коменти і починаєте розказувати. До чого треба дійти, щоб в своїх так званих аргументах, розказуючи про те, як, Боже, Жанна, там якась Жанна, мене так підтримувала, мої ідеї так несла, да? Несла, несла і не донесла. А чого не донесла? Бо в якийсь момент Ташбаєв сказав, зачекайте, ви вже задовбалились цією своєю пандою геть. Не банда, а панда. Бо це, я навіть не знав, що це ще з помаранчевої революції, цей, оця річовочка у вас. Та ви вже задовбали, розказує така злочинна влада. І ми всі знаємо, що вона злочинна. А тепер давайте на вас подивимося. І от коли Ташбаєв починає дивитися на вас і пропонує вам подивитися на себе, ти що, Ташбаєв? Ах ти, падлюка, на святе замахнувся. Ми ж такі воїни. Ми ж не в'єбені волонтери. Ми ж там пішли і зробили один раз геройський вчинок. А Ташбаєв що каже? А треба героєм бути щодня. Треба героєм бути щодня. Ви знаєте, що таке щоденний героїзм? Це коли ви обговорюєте людину так, начебто вона стоїть поруч з вами. Ось що таке. Спробуйте бути таким героєм. Так. Все, зрозумів. Дякую. Ага, давай. От такі справи. Ташбаєв обсирає атошників. Не брешіть, падлюки ви, з комуністичною цією вашою бляха-муха свідомістю. Ташбаєв прекрасно знає, що люди всі різні. Ніколи він усіх не зрівнює в одне. Це ви звикли, згідно, як вчила газета «Правда» і газета «Ізвєстія». А я по цим газетам не вчився. Зрозуміло вам чи ні? Я ще коли в школі був, в радянській, мені казали, ти в Сибіру закінчиш. Ну, закінчив серед пальм в Аризоні. Що ви придумаєте, щоб якось пояснити свою безпорадність? Бо ми маємо в наявності безпорадність. Ми маємо в наявності відсутність результату. Це називається так. 4 роки, 5 років, не зрозуміло скільки, результат нульовий. Чому?
Хтось не погоджується з цим. Хтось буде розказувати, у нас тепер армія розбудована. Чому ваша розбудована армія здається в полон, я не розумію. Чому морячки здаються в полон? Розбудована армія, катери, одному рік, другому півтора, майже новітня техніка. Що ще заважає? Що ще заважає? Давайте розберемося. Результат є, результату нема. Розбиратися будемо з тим, чому нема результату, чи не будемо? Чи так, ну, нормально, хай так залишається, да? Ми за то воїни? Ми за то волонтери? Shut the fuck up! Ми за то такі нові бенні, патріоти! Ми фоточки там познімаємо, ми купкою там станемо біля якоїсь лендмарк, да, якогось там, може, Тарасика Шевченка, да, або там біля стели, або ще десь, де там стела людей, яких з нами вже немає, які віддали все, що в них було. А ми що зробили? Вони все віддали, що в них було, а ми проїбали, блядь. Ми їх зрадили. Ми їх зрадили. Ми їх зрадили. Тому що ми не досягли результату. Все. Чому ми не можемо досягнути результату? Давайте розберемося. Чому? Може тому, що ми брешемо одне одному? Може тому, що люди, які в правому секторі воювали разом, потім одні стають в засідку, щоб вбити, фізично вбити своїх побратимів? Як таке відбувається? Як таке може стати? Може там щось не так? Може, в Свободі щось не так? Може, в Тажбаївському Русі щось не так? Може, ми так звикли брехати, що ми жити без брехні не можемо? І ми заплющуємо очі на несправедливість. Ми лише їх розплющуємо, коли вона стосується нас особисто. Ось в чому проблема. Ось в чому проблема. Не треба розказувати про єдність. Не треба розказувати, які ми непереможні. Не треба придумувати собі світ і розказувати в аргументах та жанах. Мені розказує, чому те, що я кажу, є, що я поливаю лайном всіх. Чому? Тому що коли Путіна не було, всі стояли там, лідери по струнці, да, і чекали, коли він прибуде, а він таких принизив. Ну то хай чекають. А нормальні лідери відмінили зустріч і пішли звідтіля. А нормальні лідери, коли щось з вашими катерами відбувається, той же Трамп відмінив зустріч з Путіним. І джавелини вам продав. А не як Обама сидів і нічого не робив. Розумієте? Треба називати речі своїми іменами. Починати насамперед з себе. Коли ви приходите і розказуєте, в якому траку я сиджу, ви демонструєте свою тупість. Ви тупі люди, хто каже, от він там сидить траку, звідки він що може знати. То подумай одоробло своєю тупою башкою. Якщо Ташбаєв сидить в траці в Америці і знає більше за тебе, ніж ти знаходишся прямо там, де це відбувається, то мабуть ти тупенький та сліпенький. То тому тим паче тобі треба слухати Ташбаєва. Бо він, незважаючи на всі фактори, які йому заважають щось знати, все одно знає. Накидайте вкупу всіх, будь ласка, волонтерів. Є волонтери, на яких я ніколи не скажу кривого слова. Є Маріна Комарова, Даша Морозова, є Аліна Михайлова. Це люди, які... Я бачив їх в справі. Я бачив їх, коли прийшов момент спокуси. Як вони на неї ніколи не піддалися. Як вони завжди робили лише справу за те, щоб робити. Не очікували ніяких винагород або визнання. І таких людей, вони так, є справжніми волонтерами. І вони волонтерили, скільки могли. Хто пішов там далі своїм життям займатися. Як у кого сталося. Не мішайте, будь ласка, в кучу тих пристосуванців Путіно-Порошенко-жополізів з цими світлими людьми. Будь ласка, те ж саме стосується ветеранів війни на Сході. Це ж саме стосується і правосеків, і ще інших, хто воював. Кого не визнали навіть законним збройним формуванням. Є люди, на яких я ніколи не посмію, я не маю такого морального права сказати хоч криве слово. Ну якщо ви в тому, що я кажу, коли я кажу про боягузів, коли я кажу про тих, хто... Задзеркалля якесь створив і живе в ньому. Пізнаєте себе?
то не треба себе підкріпляти рештою атошників. Не треба свою жалюгідну позицію підкріпляти рештою волонтерів. Відповідайте за себе, так як я відповідаю за себе. Відповідайте за свої вчинки, за свою безглуздість, за свою нездібність, за свою тупість. Хто мене називає диванним експертом? Людина, яка дня в армії не служила, я вибачаюсь. Нічого взагалі не знаю про військо, про військову науку, про ще щось. Взагалі нічого не знаю. Вона мене називає диванним експертом. Ну, ви що, серйозно? Ну, оце і називається зазеркалля? Коли голий вдягнуту людину називає нудистом. Оце і є зазеркалля, хто цього не розуміє. І вам всім зазеркалям, якщо ви з ним не закінчите, не буде ніякої перемоги, якогось гідного життя. Не треба повзати на колінах і казати, це я ходжу так високо піднявши голову. Бо ви не ходите високо піднявши голову, ви повзаєте на колінах, якби ви того підбородка не дерли. Зрозуміло? Я сподіваюся, що зрозуміло. І якщо тажба для вас ворог, вибачте, тажба називає просто тупо речі своїми іменами. Так, як я звик на Заході. Ми тут могутні за того, і я кажу про Америку насамперед. Я ніколи не пропонував Україні стати частиною Європи в культурному і в ментальному відношенні. Тільки так, як саме здорове суспільство на світі, саме американське. Бо тут речі називаються своїми іменами. Якщо ти секун, то ти секун. Якщо ти герой, то ти герой. Ніхто тут історію по 100 разів не переписує. Що не зрозуміло? Йдеш в бібліотеку Конгресу США і читаєш, все там лежить, як воно 100 років назад лежало, як воно тоді було написано, так воно і сьогодні написано. Йдеш і читаєш. А не ваші оці манси. Перебрехати перебрехане вже. Тому ви не можете перемогти. Перестаньте брехати самі собі, перестаньте брехати іншим, перестаньте використовувати радянську ментальність. І ви побачите, як справа без Ташбаєва, без таємної екзек'юти, ти там обіцяв, що ти покараєш Порошенків Авакова. Що ще? Може вам по 16 кілограм золота ще кожному принести? А чому б ні? І ви тоді побачите, що без Ташбаєва або будь-якої таємної екзек'юти справа зрушиться з мертвої точки. Но поки ви будете розказувати, що ви не можете воювати, тому що Путін прийшов на саміт і заставив там годину всіх чекати, і всі так його бояться, що ви від нас тоді хочете? А від вас я хочу, щоб ви були чесними перед собою, щоб ви не повзали на колінах. Щоб ви не придумували причини повзати на колінах. Щоб ви не придумували виправдань повзати на колінах. І все. І все тоді зрушиться і піде. І це не буде залежати від однієї особи. Якогось Ташбаєва, або Саакашвілі, або Сашка Білого, або ще когось. Все зрушиться і все піде в правильному напрямку. Коли ви перестанете знаходити собі виправдання щоденні. На те, що ви робите не так. А що ви робите не так, ви прекрасно знаєте. Дякую за увагу. Повинен їхати працювати.